Щільність у центрі поля просто вражає. Цю щільність більше забезпечує Челсі, ніж Манчестер Юнайтед. Хороша передача. Азар вривається до штатного майданчика. Азар на ударній позиції. Б'є Азар. 1-0 Челсі. Еден Азар забиває на 38-й хвилині цього матчу. А ось вам і Челсі. А ось вам і Челсі, який не давав більше в цьому матчі грати. Суперка завершується взяттям воріт. Блискавична атака. З кого все почалося? Із Фалькао. Він боротьбу програв, він упав. Пас Оскара – це шедевр. Шедевральна, ідеальна передача від Оскара на Азара, а далі Азар знає, що робити. Ну, бразилець же Оскар. Азар на удар вийшов і забив схожий м'ячик, і забив от мата воротам Джо Харта. Теж поміж ніг голкіперу, теж із такої близької відстані, але тут офсайду не було у Азара, у мати він був.